Вінницький екскурсійний трамвайчик сьогодні вийшов у місто. Цього разу тут особлива екскурсія, тому що особливі пасажири – це діти із 18-ї, 23-ї шкіл. То малеча, яка вимушена була залишити рідні міста, оскільки там іде війна. Сьогодні місто Вінницю будемо показувати відомий міський екскурсовод, ну і краєзнавець Олександр Федоришин. Ура, поїзд! Екскурсія буде називатися «Кво вадіс Вінниці?» – «Куди їдеш в Віннице, а не куди йдеш?» І буде присвячена історії місту, але основа – це буде історія нашого електротранспорту. Почали розмову з історії Вінницького трамваю, потім дітям повідали про походження назви міста. Коли виїхали на Соборну, мова пішла про центральну вулицю. Якщо для звичайного вінницького школяра почути не новина, то для цих дітей ще не розгадана таємниця. Тож вони радо знайомили з історією нашого міста. Дехто поділився і своєю. Сьогодні тут у трамвайчику ми познайомилися із Марією Міщенко із міста Луганськ. Вона приїхала до Вінниці. Маша, скажи, будь ласка, як давно ти приїхала сюди до нас? Ми приїхали місяць по тому. З ким ти приїхала? З мамою. А сестра моя поїхала у Росію. Сестра рідна чи двоє? Рідна. А чому так сталося? Сестра моя дуже боялась. А скільки років твоїй сестрі? 25. Тобто вона вже доросла. А що мама, як вона ставиться і відпустила її туди? Мама її відпустила, але вона знала, що їй там буде спокійніше. І вона не буде боятись тому. А як так сталося, що ви приїхали саме у Вінницю? Ну, мама сама вінничанка. І ми вирішили, що тут їй буде краще нам. Я пропоную познайомитись вам із Наталією Петрулевич і її сином. А як тебе звати? Максим. Максим. А вони приїхали до Вінниці із Криму. Пані Наталя, скажіть, як давно ви взагалі в Вінниці вже? У Вінниці ми майже 2 місяці. І воно дуже комфортне для життя. Дуже приємні люди. Взагалі дуже... Нам дуже подобається у вас. Якщо обставини складуться так, що Крим знову буде українським, ви туди повернетесь? Ні. Чому? Ну, тому що все рівно більшість населення там налаштовано проросійське. І це некомфортно для життя нормального. Краще все-таки жити в справжньому українському місті. Ця екскурсія для Вінницького екскурсійного трамвайчику цьогоріч буде останньою. Сезон завершується і побачити його вінничани на дорогах міста зможе вже у наступному році. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».